Ще один боєць скандальної роти «Торнадо» може втратити свободу. В Луганській області затримали 44-річного молодшого сержанта міліції. Його підозрюють у катуваннях. За даними слідства, чоловік жорстоко бив та знущався над своєю співмешканкою. Місцевий міліціонер 17 червня насильно зачинив жінку у будинку і 4 дні жорстоко над нею знущався. На щастя, найгіршого не сталося. Міліціонери визволили нещасну і відправили до лікарні. Медики діагностували у неї численні побої по всьому тілу, струс мозку та інші травми. Проти міліціонера відкрили кримінальне провадження. Розслідування проводить обласна прокуратура. Нагадаємо, скандал навколо роти МВС «Торнадо» точиться вже більше тижня. Слідчі головної військової прокуратури затримали 8 бійців роти, у тому числі і їхнього командира. Їх підозрюють у створенні злочинного угрупування, катуванні та вбивстві мирних мешканців на тимчасово окупованій території. Самі бійці переконують, що всі звинувачення в бік роти абсурдні. Ви всі плохі. Ви всі мародери, вбивці, насильники. Ну, покажіть чоловіка, пусть він мене пусть він покаже. Ось це мене насилував. Указом міністра внутрішніх справ рота МВС «Торнадо» була розформована. Кожен пройде пряме собеседування, в отношении кожного будуть видвинуті или не видвинуті обвинення. І хтось продовжить службу далі, а хтось ні. Так би мовити, відділяти грішних від праведних на базу «Торнадо» вирушив заступник міністра Сергій Яровий. Задача в нас єдинственна, прежде всего, успокоїти людей, успокоїти общество. Ситуація Міністерства внутрішніх справ контролюється. З бійцями на базі попрацювали психологи. Зараз у МВС вирішують, до якого підрозділу приєднати бійців роти, які не потрапили під підозри у злочинах. Перевірки ще тривають, і не виключено, що випадок з міліціонером, якого підозрюють у катуваннях співмешканки, був не останнім, де замішані бійці роти «Торнадо».